Якщо це не історична мить, то що тоді? Саме так у 1941 році усі світові ЗМІ називали закон про ленд-ліз. Франклін Рузвельт підписував його перед камерами, рідкість на той час, 6 різними ручками. А про саму подію говорили на усіх континентах. До такого ж підписання закону уже у 2022-му ми поки що не дійшли. США лише схвалили законопроект у Сенаті. Попереду довгий шлях владними коридорами. Утім, будемо сподіватися, що це так само стане історичною подією. Що ж, власне, передбачає ленд-ліз? Простою мовою – можливість передавати країнам-союзникам боєприпаси, техніку, продовольство, стратегічну сировину, газ чи нафту. Варіантів, як передавати, так само кілька. Безкоштовно, в оренду або з можливістю оплати через якийсь час. Нині Україна всі озвучені позиції отримує у вигляді допомоги або ж платить за це кредитними грошима. Тому виходи для нас очевидно. Отримати потрібне зараз, а розрахуватися, коли отримаємо від Росії репарації. Хоча у контексті нашої боротьби важливіше інше. Час. Закон значно спростить механізм надання, наприклад, зброї. Зараз ми проходимо величезний бюрократичний ланцюжок, аби отримати ті ж джавеліни. Із законом усе виглядатиме приблизно так. Україна подає заявку, вказує кількість, якщо президент США її схвалює, ми одразу отримуємо замовлене. У Другу світову закон працював як необмежена лінія поставок. Радянський Союз отримав техніки, зброї, сировини та продуктів на 11 злишком мільярдів доларів. За нинішнім курсом це більше 160 мільярдів доларів. Чи допомогло це перемогти Гітлера? У Союзі, звісно, любили казати, що не дуже. Мовляв, відсоток імпортного був невеликим, товари нібито нічим не краще радянських. Все в дусі тодішньої пропаганди. Але в реальності маємо таке. Ленд-ліз закривав проблемні позиції радянської економіки. Вибухівка, бензин, метали, радіостанції, вантажівки, техніка. У післявоєнній прослушці маршала Жукова лунала така фраза: «У нас не було пороху. Чим було заряджати гвинтівочні патрони? Вони справді виручили нас із порохом та вибухівкою. А скільки вони нам сталі листової гнали? Хіба могли б ми так швидко налагодити виробництво танків, якби не американська допомога?» Поставки вибухівки із США та Британії перевищували половину радянського виробництва. 55% всього алюмінію в Союз також йшло з-за кордону. Інший приклад – американські вантажівки «Студебекер». За час війни їх поставили більше 200 тисяч. «Студебекери» слугували як шасі для усім відомих «Катюш». І тут промовистий факт. Самотужки «Союз» зробив лише 600 шасі для цих установок, тоді як американці поставили їх аж 20 тисяч. До речі, без ленд-лізу чимало радянських літаків не злетіли би у повітря. Більше половини усього пального було імпортованим. На хвилинку це 2,5 мільйони тонн. Я вже мовчу про 14 тисяч літаків, які США також надали совєтам. А ще своїми успіхами ленд-лізу завдячує радянська залізниця. Рейки та вагони «Made in USA». 1900 паровозів урятували совєти від транспортної кризи, бо їх передали більше, аніж виробив Союз. Узагалі, за різними підрахунками, СРСР не мав би і половини тих машин, танків, літальних апаратів, які використовував у війні. Їх би просто не було б із чого робити чи заправляти. Я вже мовчу про мільйони тонн тушонки, пар взуття та навіть гудзиків, які отримувала Червона армія. Заради справедливості скажу, совєти справді могли б обійтися у Другій світовій і без цього. От тільки б сама війна тривала тоді значно довше, а кількість загиблих зросла б у рази. Але про це у СРСР не надто любили говорити, як зрештою і розраховуватися за отримане. Борги по ленд-лізу закрила лише у 2006-му уже Росія. Та й сума повернень в результаті була значно нижчою за реальну вартість поставок. До речі, та ж таки Росія зараз узагалі не коментує можливий ленд-ліз 2022. Хоча чому тут дивуватися? У 40-х він з'явився, аби світ міг знищити головного злодія століття – лідера нацистів Гітлера. Цього разу у ролі такого лиходія і нациста вже Путін. Олександр Романюк, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».